На відкритому час новин вітаю. У студії для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Далі про головні події понеділка та вихідних. Згадали поіменно у Дніпрі на Європейській площі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. На патріотичну акцію «Пам'ятайте їхні імена» зібралися кілька десятків людей. На площі встановили великі екрани, на яких показали хроніку подій на Майдані в лютому 2014-го. Світлини загиблих героїв та розповіли стислу біографію кожного з них. Наприкінці акції молодь організувала флешмоб. Вони утворили живий трикутник, який символізує єдність. У руках кожен тримав аркуш з іменами загиблих майданівців. Особисто для мене, взагалі, те, що відбувається в країні за останні роки, це дуже велика проблема, є дуже велика біль у грудях. Хочеться пам'ятати, хочеться вшановувати, і неможливо просто проходити повз, знаючи про те, що у нашому місті будуть вшановувати це. Це були події на зламі історії. Саме тоді будувалась новітня історія України. Будувалась кров'ю, будувалась на життях людей. І цих людей ми, звичайно, пам'ятаємо, дуже їм велика шана і подяка, але ми не хочемо, щоб такі події ще знову були в Україні. Тому ми будемо пам'ятати і робити все задля того, щоб Україна була мирною, незалежною. На жаль, і 8 років по тому Україна продовжує боротьбу за свою незалежність та цілісність. Мешканці Дніпропетровщини, яка залишається форпостом, зазначають: «Будемо боронитися, бо ми єдині». На вихідних у Дніпрі відбувся марш єдності. Люди різного віку та професій пройшлися від музею АТО до алеї героїв з національною символікою. Лікарі та військові, молодь та ветерани скандували патріотичні гасла та співали гімн України. Все це, кажуть городяни, щоб показати Дніпро – українське місто. Атмосферу патріотичної ходи відчули і наші журналісти. Слава Україні! Слава нації! Синьо-жовті та червоно-чорні прапори, патріотичні гасла та атмосфера єднання. Понад пів тисячі людей крокують Дніпром, щоб підтримати армію та українських захисників. Головна мета – заспокоїти трошки людей, показати, що Дніпро – українське місто, що ми його боронимо вже 8 років, як і Україну, об'єднати людей під українським прапором. Дніпро з 2014 року – український форпост. Марш єдності демонструє – дніпряни не бояться агресора. Останнім часом прапор взагалі завжди з нами. Чого прийшли? Того, що це підтримка нашим хлопцям сьогодні. Хочемо показати всім, що ми з ними. Хай вони тримаються. Бійці, волонтери, громадські активісти та городяни у такий спосіб показують – українці об'єднані та готові захищати свою землю. Не просто пройтись і показати, що ми разом, а просто ми готові йти, так би мовити, у бій в будь-який момент, тому що ситуація загрозлива, і ми розуміємо, що якщо не буде України, не буде нашої держави, то не буде нашого народу. Саме головне, що ми повинні захистити свою землю. Ми ні на кого не нападаємо, ми захищаємо свою територію. Марші єдності відбулися і в інших містах України – Львові, Одесі, Києві. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Риболовля завершилася трагедією. У Дніпрі потонув рибалка. Сталося це в день, в неділю, на косі на Перемозі. Любитель зимової рибалки знаходився у 200 метрах від берега, коли під ним розійшлася крига. Першим, хто намагався врятувати чоловіка, були троє патрульних. Кинувся на допомогу ще один небайдужий чоловік, але крихкий лід не витримав, і всі опинилися у крижаній воді. Тож рятувальники, які прибули на місце, у воді побачили 5. 4 врятували, 1 людина загинула. Зокрема, до рибалки дісталися катером та передали медикам, проте вже було запізно. По прибуттю до місця події було встановлено, що у воді знаходиться 5 осіб. З них рибалка на відстані приблизно 200-250 метрів від берега, 3 працівника патрульної поліції на відстані 70 метрів від берега і 1 цивільна особа в районі 15 метрів від берега. Під час проведення рятувальних робіт було врятовано 5 осіб, з них 1 цивільна особа, 3 працівника патрульної поліції та 1 рибалка, яку було передано до карети екстреної медичної допомоги для проведення реанімації, але, на жаль, його не вдалося врятувати. Жарти скінчились. У Дніпрі співробітники СБУ затримали місцевого мешканця, який погрожував підірвати кілька об'єктів інфраструктури – поліцейські відділення, атомні електростанції та Верховну Раду.
Мінер повідомив про це, зателефонувавши до поліції. Працівники СБУ встановили особу чоловіка та затримали його. Фейковим підривником виявився 38-річний дніпрянин. У чоловіка вилучили мобільний телефон, з якого він повідомляв про неправдиві мінування. Наразі вирішується питання про притягнення затриманого до кримінальної відповідальності та обрання йому запобіжного заходу на момент слідства. А якщо чесно, я ненавижу депутатів, які от ці жорстокі закони приймають. Не знаю, испытываю к ним жалость или не испытываю к депутатам. Ты сказал то, что ты думал, да? Да. Это то, что я вот сейчас чувствую. Я говорю то, что я чувствую. Я говорю от сердца в основном, плюс ум подключаю. А по поводу атомных электростанций? Ну, только напугать чуть-чуть Украину решил. За псевдомінування передбачене покарання у вигляді позбавлення волі від 2 до 6 років, а за повторний такий дзвінок може бути засуджено на термін від 4 до 8 років. Ще 2 роки і всі вулиці Кам'янського будуть освітлені. У 2023-му міська влада планує завершити відновлення мережі зовнішнього освітлення. Про це під час чергового об'їзду зазначив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Разом з представниками міськсвітла він перевірив лівобережжя, селище Романкове, Черемушки, Соцмісто та інші райони. Подробиці у наступному сюжеті. Ще 5 років тому при пересуванні містом звичною річчю для багатьох кам'янчан був ліхтарик. Тоді освітленими були лише центральні вулиці Кам'янського. Далі від центру панувала темрява. Нині місцеві в різних районах радіють сучасному освітленню. Змонтували енергоощадні LED-світильники і у новому сквері Соцміста. Тут тепер прекрасне і чудесне, це золотий уголочок став. Було страшне, сумне, ще й трохи воєнно. А зараз так ти що, живи і радуйся. Ще донедавна, кажуть у міськраді, освітленість вулиць Кам'янського була лише 15%. На сьогодні ця цифра зросла до 95%. Про це на черговому об'їзді розповів міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Разом із керівництвом комунального підприємства «Міськсвітло Плюс» він побував у дворах, скверах та зонах відпочинку різних районів. Фахівці перевірили технічний стан мереж зовнішнього освітлення, визначили, де потрібен ремонт або заміна ламп і світильників. Я періодично проводжу такі от об'їзди для того, щоб в нашому місті постійно всі вулиці, двори та вулиці приватного сектору, щоб вони знаходились в нормальному освітленому стані. Наразі освітлення відновили на мостових переходах Кам'янського, дитячих майданчиках та у дворах. Посвітлішало і в приватному секторі. Комунальники встановили там нові опори та змонтували електричні мережі. У міськсвітлі, кажуть, моніторять ситуацію щодня. В наші задачі входить встановлення наружного освітлення на вулицях, де його немає взагалі, і підтримання існуючого наружного освітлення. Слідим за тим, щоб наш город був освітлений, були вовремя замінені лампи, встановлені світильники. Ну і щоб ми призвані дарити світ нашому городу. Наразі у Кам'янському залишилося освітити 60 вулиць приватного сектору, 38 у планах на цей рік, решта на 2023. Ірина Акімова, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». А в Лихівці Кам'янського району реконструюють місцевий ліцей. Його ремонтували майже півстоліття. Підрядники кажуть, всередині навчального закладу буде по-домашньому затишно і по-європейському стильно. 2-й поверх будівлі вже зробили. Нині займаються внутрішнім оздобленням на 1-му. Осучаснюють кабінети початкової школи та їдальню. На фініші і модернізація спортзалу. У приміщенні залишилося застелити спеціальне покриття. Поряд облаштовують теплі і сучасні роздягальні для хлопчиків та дівчаток. У Лихівському ліцеї навчаються 280 учнів. Дітей підвозять із декількох сіл шкільними автобусами. Одне крило вже майже повністю зроблене. Мені там дуже подобається. Сірі стіни в коридорах – це дуже гарно, як на мене, дуже стильне рішення. Там квіти стоять – це дуже гарно. І в початкових класах, я заходила до них в класи, дуже гарно оформлені, мені дуже подобається. Я думаю, що це важливо, що, звичайно, це буде заохочувати дітей до навчання і в школу буде приємніше приходити. У нас вже є закуплення за рахунок державної субвенції, тренажери, які стануть в пригоді дітям, вони дадуть їм можливість займатися спортом. Кожен на своє вподобання може вибрати те, що їм хоче зайнятися. Ну і, звичайно, що ми чекаємо, куди їх можна буде поставити, обладнати цю територію для того, щоб діти могли повноцінно займатися.
У США вперше у 2022 році запустили ракету-носій «Антарес». Вона вивела на орбіту вантажний транспортний корабель «Сігнус» із запасами для Міжнародної космічної станції. Майже 4 тисячі кілограмів. Запуск відбувся 19 лютого о 19:40 за київським часом з космодрому «Волпс» Вірджинія. У створенні ракети брали участь і спеціалісти із Дніпра. Апарат складається з двох ступенів. Основну конструкцію розробили на КБ «Південне» і виготовили на «Південмаші» у співпраці з іншими українськими компаніями. Нагадаємо, «Антарес» запускають з 2013 року. Вже було 16 стартів, 15 з них успішні. На цю годину в мене все. Більше інформації читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. Мирного вам неба над головою і побачимось у наступному випуску новин.